Welcome aboard. Welcome on board. MV. MV. MV Europe. Benvenuti a MV Europe. Вітаю, пані та панове, хлопчики і дівчатка. Мене звати Гас Андерсон, і я – капітан корабля «Гармонія морів». Я з нетерпінням чекаю на зустріч з МВ «Європа» на борту нового судна «Симфонії морів». Це один із наших надзвичайних лайнерів, і ми так раді зустрічати МВ на борту однієї з цих крихіток. А отже, давайте подивимось, що ми можемо вам запропонувати. Аквашоу. Саме тому ми маємо театр на воді, у нас є ковзанка, а ще у нас є справжній театр. Все це, плюс найпопулярніші спортивні активності та безліч розваг. А ще, дочекайтесь, поки ви побачите розмаїття ресторанів. У нас буде 17 різних закладів на борту «Симфонії морів», та ми впевнені, що ви знайдете саме той, де вам смакуватиме найліпше. Ми багато працюємо над їх дизайном і їх меню, і особливо тістечками. Тож ми з нетерпінням чекаємо вас на борту. Привіт, я Вікі Фрід, старший віце-президент з продажів Royal Caribbean International, на борту нашої новісінької чудової «Симфонії морів». Це найбільший корабель у світі та наше 25-те судно. Ми в Royal Caribbean International надзвичайно раді тому, що МВ святкуватиме свою 60-ту річницю на борту нашого найновішого, найбільшого та найсучаснішого круїзного судна. Ми надзвичайно пишаємося та надзвичайно схвильовані тим, що МВ винаймає цей чудовий корабель. Та обіцяємо, що кожен в МВ буде в захваті і повернеться додому зі словами «Це був найкращий семінар в моєму житті». Ми це гарантуємо.